Доброго вечора. Традиційно у цій порі вас вітає наша команда інформаційників. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. Ознайомлю вас з останніми подіями, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку коротко про головне. Сьогодні під Заводським районним судом, де обирали запобіжний захід, екс-очільниці обласного управління охорони здоров'я Маргариті Капусті зібрався пікет на її підтримку. У Миколаєві відкрили пам'ятний знак на честь загиблих в зоні АТО нацгвардійців. Українські дерев'яні скульптури та ікони 18-19 століть. В обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відкрилась унікальна виставка. І далі про ці та інші події докладніше. Миколаївщина зустріла бійців Нацгвардії, які повернулись з відрядження в АТО. На військових чекали обійми близьких та нагороди. Докладніше у сюжеті Олени Міщенко. Біля воріт частини та на території чимало миколаївців. Це батьки, дружини, друзі чекають на прибуття своїх героїв. Мужа зустрічаємо. Вже більше 2 років служить. Це його не перша? Не перша, вже 4-та ротація. Да. Очень рады, да, что все вернулись, все в порядке. Я встречала своего очень хорошего друга Сергея Найдыча. Он был в армии, потом ушел на пенсию, сейчас опять вернулся в армию. Нарешті колона військових автівок та автобусів заїжджає на територію частини. До парадного шикування є кілька хвилин на обійми і поцілунки. Не стають на заваді ані дощ, ані вітер. Звучить команда. Військові шикуються поряд родичі. Я благодарю вас за те, що ви зробили все для того, чтобы на этой земле царили мир и спокойствие. Сегодня, когда весь православный мир празднует Вербное воскресенье, я искренне желаю, чтобы Бог всегда был с вами, чтобы Он хранил вас и ваши семьи и нес в ваши дома исключительно мир, покой и благополучие. Зустріч відбулась біля пам'ятного знаку. Його відкриття заплановане саме на приїзд цієї групи. Гранітна стела – як пам'ять про загиблих військових частини Олександра Смоляра, В'ячеслава Саражана, Дмитра Смирнова, Олександра Яриша та Олега Бабкевича. Промови нетривалі і негода тут ні до чого. В деяких ситуаціях просто бракує слів. Повільно знімають покривало. На чорній плиті вибиті імена загиблих. Поряд ставлять квіти учасники останнього відрядження в АТО. Парадом проходять повз пам'ять. Знак. Близьким довелося ще зачекати останню частину урочистостей на плацу. Тут відбувається нагородження тих, хто має 2 і більше відряджень в АТО, а таких чимало. Серед них і Вадим Грибиневич. Приїхав служити до нас з Київщини. Це його 3-тє відрядження за 2 роки. Чому пішов? Ну, розумієте, в моїй сім'ї не було військових, але мій дід дуже хотів, щоб хтось із нащадків розпочав цю сімейну традицію. І мій батько хотів мене віддати або прийти працювати в правоохоронні органи, міліцію, або у війська. Так випала доля, що я пішов служити в внутрішні війська, а зараз продовжую службу в Національній гвардії. Військові поспішають ще раз обійняти близьких. Їм залишилось дати зброю попереду 2 тижні вихідних разом з родиною. А далі на них чекатимуть обов'язки на мирних територіях. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Президент Петро Порошенко зустрівся з батьками героя України, учасника антитерористичної операції, відомого оперного співака Василя Сліпака. Глава держави вручив їм зірку героя, якою посмертно був відзначений Василь за виняткову мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. На переконання глави держави, унікальність подвигу Василя Сліпака не лише у його мужності та відданості рідній землі, а й у тому, що заради захисту України він покинув комфортне життя відомого співака у Парижі і пішов добровольцем захищати країну. Ровні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Він виховувався в справжній українській родині, де поставлено нічого немає важливіше за державу. І Україна понад усе. Коли в нас є такі герої, як Василь, з таким духом, з таким силою, з такою любов'ю до батьківщини, з таким прикладом життя, ми є непереможні. Петро Порошенко відзначив, що ділянка, де, обороняючи українську землю, ніс службу Василь, була важливою для українського війська. І саме завдяки його подвигу її вдалося зберегти. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини.
Тим часом обстріли з важкої броньованої техніки, 120-мм мінометів та стрілецької зброї. Такі ворожі провокації беззупинно відбуваються в зоні проведення антитерористичної операції. За останню добу є поранені українські військові. Озброєння БМП застосовував в районі Новогригорівки, а зі стрілецької зброї обстріляв захисників Талаківки та Чермалка. На Донецькому напрямку ворог також активно порушував режим тиші. З протитанкових гранатометів та кулеметів великого калібру гатив по захисниках Авдіївки та шахти Бутівка. З протитанкових гранатометів та стрілецької зброї били по оборонцях Верхньоторецького та Зайцевого. В районі Пісків активізувались ворожі снайпери. На Луганщині ворог учора різко збільшив кількість обстрілів позицій Збройних сил України. Так, з мінометів 82-го калібру, гранатометів та великокаліберних кулеметів були обстріляні наші опорні пункти в районі Новозванівки. З гранатометів різних систем та кулеметів великого калібру відкривав вогонь по оборонцях Троїцького, Кримського та Станиці Луганська. По захисниках Новотошківки били з великокаліберних кулеметів. Двох українських воїнів було вчора поранено. Запобіжний захід. Колишній очільниці обласного управління охорони здоров'я Маргариті Капусті обирали сьогодні в Заводському районному суді міста Миколаєва. Раніше в ході розслідування інсулінової справи чиновниці були пред'явлені звинувачення в зловживанні службовим становищем. До початку засідання перед судом зібрався невеликий пікет на підтримку екс-начальника обласного управління охорони здоров'я. Кілька людей прийшли підтримати Маргариту Капусту. Відзначимо, що і на саме судове засідання прийшли активісти як з групи підтримки чиновниці, так і ті, хто впевнений у її винуватості. Капуста повинна сидіти. Однозначно. Капуста повинна сидіти. Ось це от цирк, блін. Взагалі, блін. Помало схеми. Ага, помало схеми, блін. В ході судового засідання прокурор вимагав взяти обвинувачену під варту на 2 місяці з можливістю внесення застави в розмірі 10 мільйонів гривень. Прокурор обґрунтував дані вимоги тим, що Маргарита Капуста може укриватися від органів слідства, має можливості впливу на свідків та знищення важливих документів. Керуючись вимогами КПК України, прошу задовольнити дане попитання та застосувати відносно Капусти Маргарити Олександрівни 17.01.1960 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 2 місяці. Підозрювана, яка, за словами прокурора, останнім часом проживала в Києві, виною себе не визнала. Від додаткових пояснень по справі відмовилася. Суть підозри вам зрозуміла? Суть злочину, вчинення якого ви обвинувачуєте? Не зовсім зрозуміла. Сьогодні, якщо можна, не буде нічого пояснити. Це ваше право, ви маєте право відмовитися. Вважаєте, чи необхідно обрати інший запобіжний захід, чи взагалі ніякого запобіжного? Взагалі ніякого. Я не збираюся сховатися. В свою чергу, сторона захисту зазначила відсутність чітких доказів провини підзахисної. Що стосується таких доказів, як показання свідків, то, за словами адвоката, це був фактичний наклеп. Крім того, адвокати відзначили, що Маргарита Капуста не має доступу в колишній кабінет, в зв'язку з чим не може знищити докази, а також прибула до суду одразу ж після отримання повістки, що свідчить про її законослухняність. Кримінальне провадження розслідується з липня 2016 року. До теперішнього часу не встановлено ймовірну шкоду. Обґрунтованість підозри в даному випадку не може ґрунтуватися виключно на показаннях свідків Відякіна та Костиченка, які у зв'язку з нев'язаними відносинами з Капустою, у зв'язку з непродовженням контракту з Відякіним, фактично здійснили наклеп. Таким чином, сторона захисту наполягала на відмові в клопотанні прокурора, зазначивши, що фактично за час проведення слідства щодо обвинуваченої так і не була зібрана достатня доказова база, а також необхідні процесуальні документи. В ході розгляду справи присутній в залі засідання народний депутат Тарас Кремінь заявив про намір взяти обвинувачену на поруки. Брати відносно, ну ось у вас ваші заяви, брати відносно Капусти запобіжний захід у вигляді особистої поруки народного депутата України Кремінь Тараса Дмитровича. Так, суть відповідає. Ваша воля змістить цієї заяви. Присядьте, будь ласка. В результаті суд відмовив у клопотанні прокуратури та призначив Маргариті Капусти запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання, поклавши на неї обов'язки. Прибувати до слідчого відділу прокуратури Миколаївської області Єрошкіна та Шалабади із встановленою періодичністю кожного вівторка. Не відлучати за межі міста Миколаєва Миколаївської області без дозволу слідчого, прокурора або суду. Рішення суду діє до 6 червня 2017 року. Євгенія Голубова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські правоохоронці у супроводі спецпризначенців затримали 4 членів угрупування, що тривалий час скоювало на території області рейдерські захоплення земель, знищувало майно підприємців та вимагало данину з фермерів.
Затримання відбулось після того, як зловмисники проникли на територію одного з миколаївських підприємств, в якому знаходилися робочі. Результатом нападу став підпал двох автомобілів марки DAF, в одному з яких знаходився 33-річний власник фірми. До вказаної групи входило 4 особи – організатор та безпосередньо 3 виконавця. Організатор вказаної групи мав певний вплив на кримінальне становище в нашій області, раніше притягувався до кримінальної відповідальності, але був звільнений по акту амністії. Також під час санкціонованих судом обшуків, які були одночасно проведені в декількох місцях, поліцейські виявили і вилучили бойові пістолети, патрони до них, гранати та інші спецзасоби. Всі учасники цього угрупування затримані в порядку статті 208. На даний час всі члени вказаної групи перевіряються на предмет скоєння аналогічних злочинів як на території області, та на території сусідніх областей. Наразі оперативність проведення слідчих дій залежить від співпраці з іншими постраждалими, які відмовляються заявляти про злочини через те, що зловмисники їх залякали. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. До інших тем та подій. Особливі діти Миколаєва – реалії життя. Саме під такою назвою в Миколаївському кризовому медіа-центрі відбувся брифінг за участі волонтерських громадських організацій, батьків та представників Департаменту соціального захисту міста, які питання піднімали і чи прийшли до певного консенсусу, знає Катерина Лисюк. Організаторами брифінгу виступили керівники благодійних фондів та громадських організацій. В листопаді минулого року вони організували анкетування серед 120 родин, в яких є діти з особливими потребами. Ця робота, яку ми провели, вона повинна проводитися відповідними структурами, департаментом соціального захисту, відповідними службами. І я хочу сказати, що вони десь, в принципі, її проводять. Ми хотіли оцінити якість надання соціальних послуг, викрити проблеми і спільно з керівниками міської влади, депутатами намагатися зробити так, щоб цих проблем стало менше. Презентація ґрунтовного аналізу показала, що рівень надання соціальних послуг дітям з особливими потребами знаходиться не просто на низькому рівні. Такого поняття, як соціальна адаптація школярів, навчання, спорт, позакласна освіта, відпочинок – відсутня як така. Що стосується освіти особливих дітей, найбільше батьків обурює психолого-медико-педагогічна консультація, на якій вирішується, чи може та чи інша дитина відвідувати навчальний заклад, чи має навчатися вдома, або взагалі не має права на навчання. Хоча законом України передбачено, що всі діти мають право отримувати освіту. Виключенням є тільки інфекційна хвороба в загостреній стадії та неконтрольована неадекватна поведінка. Це дві категорії, коли така дитина не може бути в загальному середовищі. У всіх інших моментах дитина повинна знаходитись і вчитися. І не тому, що вона не може вчитися, а відповідно не дитина не може, а ми не можемо знайти з фахівцями відповідних підходів і не маємо ще того досвіду, щоб з такою дитиною працювати. Багато претензій у батьків, малечі з особливими потребами, і до міського департаменту соціального захисту. Співробітник установи, присутній на брифінгу, закиди на свою бездіяльність пояснюють банальним недофінансуванням. Нужно иметь в виду, что соцзащита в пределах своих полномочий выше головы прыгнуть не может тоже. Говорить об этой работе можно только в комплексе, да? И вот посмотрите, ругают все соцзащиту. Нет, никто же не ругает. Из остальных это не ругает, претензий это... в соцзащите. Так что, возникли проблемы. А из остальных участников этого процесса кто-нибудь присутствует сегодня? Та найбільше лякає батьків, як їх діти житимуть, коли стануть повнолітніми, та хто буде ними опікуватися, коли мами з татом не стане. Адже ніякої соціальної установи для осіб з інвалідністю, яким виповнилося 18 років, у місті взагалі не існує. Тож батькам та представникам громадських організацій залишається сподіватися, що вони знайдуть спільну мову з депутатами та міським головою, аби якнайшвидше розпочати процес створення такої установи. Катерина Лисюк, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Що відбувається за лаштунками миколаївських медіа? Саме на це запитання спробували відповісти учасники круглого столу, котрий відбувся у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького. У сучасному суспільстві надзвичайно важливе місце посідає інформація. Організатори круглого столу, активісти Всеукраїнської громадської організації «Соціал-демократична платформа» спробували розібратися у тому, хто і як керує інформацією.
Інформацію керуємо тільки ми самі, тільки ми обираємо, що нам читати, що нам поглинати і чим заповнювати свій інформаційний простір. Проте інколи, якщо ви не задумуєтесь над тим, що інформація грає дуже важливу роль в нашому житті, то нами можуть маніпулювати. Маніпулюють нами телеканали, медіа, інтернет-видання. Тому треба зрозуміти такі, що інформацію керуємо ми самі. Щоб дізнатися, як саме працює місцевий медіапростір, на захід запросили представників миколаївських ЗМІ. Вони поділилися власним досвідом та порадили слухачам, як не загубитись у сучасному інформаційному потоці. Може, у мене вийде їм чуть-чуть більше показати реалії того, що відбувається в медіапространстві, і все-таки допомогу їм розібратися, що к чому на медіаринку в Миколаєві. Тема журналістики зацікавила багатьох. Більше 50 миколаївців подали заявки на цей круглий стіл. Особливий інтерес виявило студентство. Саме журналісти-початківці найбільш активно брали участь у обговоренні. Журналістика – це дуже важливо. Вона набирає обороти в нашому світі. Дуже сильно розвивається інтернет-журналістика. Тобто, Очень большой поток информации идет. И хочется больше знать, как это происходит, как это все делается. И как мне, будущему журналисту, это будет полезно. Організатори зазначили, що журналістська тематика залишається відкритою. І вони готові до проведення подібних заходів у майбутньому. Вікторія Чернявська, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Розширити свої знання в галузі народної творчості – таку можливість мали керівники вокально-хорових колективів області. На базі Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв відбувся семінар з підвищення кваліфікації. Організував семінар Миколаївський обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи, який давно співпрацює з університетом культури. Такі семінари вже стали традиційними. Не кожен керівник має змогу навчитися або надалі прийняти ще одне базове фахове навчання. І тому сьогодні на базі університету культури ми багато піднімаємо питань саме із навчання і саме для практики методичної роботи для керівників вокально-хорових направлено. Сучасний сценічний костюм. Далі це робота з колективом хоровим і буде працювати з ними наш професор Емельян Анатольович Шпачинський. Це робота з супроводженням інструментальним. Буде майстер-клас давати Ніколай Морозинський. Тривав семінар близько 7 годин. Заслухати актуальні теми в галузі народної творчості з усієї області з'їхались понад 60 керівників вокально-хорових гуртків. Зазвичай ми зустрічаємось на конкурсах, на фестивалях, де показуємо колективи. Там у нас хвилювання, там нам ніколи, ми там одягаємось, поки співаємо, тоді не встигаємося. А ось тут якраз ми маємо змогу поспілкуватися, обмінятись досвідом. Театралізація, яка я ніколи так якось до цього не приходила, як керівник хору. Одежа, дизайн. Потім сьогодні, значить, як виготовляється своїми руками, як можна зробити, як подешевше. Кожен учасник семінару отримує сертифікат, який засвідчить підвищення майстерності керівника. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Щороку на початку квітня миколаївські музиканти святкують Міжнародний день джазу. З цього приводу був організований масштабний конкурс молодих виконавців, який завершився звітним концертом. Другий рік поспіль Миколаїв запрошує до себе молодих джазменів з усієї України. Традиційно програма всеукраїнського конкурсу молодих джазових виконавців Performance Jazz складається із випробувальної частини та вечірніх показових виступів. Конкурс пройшов на височайшому рівні, були представлені учасники з різних регіонів України, в тому числі поразили виступлення зовсім юних учасників, деякі з яких грали на рівні з дорослими, деякі навіть краще, ніж більшість дорослих. І сьогодні на цьому концерті будуть представлені найбільш яркі номери. Близько 80 учасників боролися за право брати участь у вечірньому концерті. Із них лише 22 найкращих зіграли власний джаз для гостей концерт-холу «Юність». Насправді в кожному музиканті, в кожному особистості творчості є свої особливі моменти. І джаз допомагає розкривати це краще, яке є в кожному із музикантів. Серед учасників були представлені дуети, ансамблі, самостійні музиканти та вокалісти. У цей вечір лунали як світові джазові хіти, так і оригінальна авторська музика.
не могу сказать, что мы играем джаз. Но... уже не знаю, как вам ответить. Я бы вообще не относила ни к какому жанру. Это просто то, такие ощущения какие-то, эмоции. И оно выливается вот в такую музыку. У меня это немножко с одной стороны, у Тараса с другой. Вместе это еще что-то третье. Музиканти запевняють, що джаз – це не просто жанр, а спосіб життя та відчуття навколишнього світу. Вони вдячні організаторам та слухачам за можливість розказати власні історії через чуттєву та чаруючу джазову мелодію. Вікторія Чернявська, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському художньому музеї імені Василя Верещагіна відкрилась унікальна виставка «Спадщина. Відродження». З експозицією познайомилась і наша знімальна група. Таїнство сакральної скульптури та ікони, унікальна техніка виконання, містичність образів. Миколаївці мають змогу насолодитись як мистецтвом 18-19 століть, так і сучасним. Накануні Великодня та свято Благовіщення музей відкриває дуже цікаву виставку. Ця виставка унікальна, вона, мабуть, одна єдина така, яку ми відкриваємо, підготували за своє сторіччя. Основа експозиції – експонати з приватної колекції Станіслава Кобусова. Він представив на виставці українські дерев'яні скульптури та ікони 18-19 століть. Чоловік говорить, багато скульптур, які надходили до нього, були в жахливому стані, але йому вдалося надати їм гарного вигляду. Ну, все вот эти вещи, которые здесь вы видите, они, конечно, приходили в ужасном состоянии, и они, как здесь, вот, они, можно сказать, получили новое рождение, да, потому что, ну, над одним, к примеру, там распятие, которое вот вы посмотрите, там основное большое, большой коллектив, там, это резчики, художники, декораторы, они работали около года, чтобы привести это в порядок. Гармонійним доповненням експозиції стали роботи сучасних миколаївських скульпторів Юрія Макушина та Юрія Одробінського. Вони увійшли до комплексу сучасної пластики. Роботи цих двох скульпторів не схожі. У Макушина філософські мотиви, питання одвічного та швидкоплинного, а Одробінський відзеркалює сьогодення, сучасність. Єдина схожість – образ жінки. Модниця. То есть девушка, которая любит одеваться красиво, там у нее ожерелья, туфельки стоят, но все это в декоративном решении, то есть легкость присутствует, практически ее сделал с двух сторон, то есть она такая полускульптура, можно сказать, что вот хотел передать вот эту вытонченность и шик, скажем так, интеллигентность, элегантность. Своим різноманіттям та рідкісними експонатами виставка привернула увагу багатьох миколаївців. Коли сказали в той рекреації, що є маленька скульптура Пінзеля, я подивилась навіть на цю скульптуру, на ці очі і прийшла за тим, чим я прийшла, я отримала. Тобто я через ці очі наповнила себе тим, що було в 18-му, 17-му, 19-му столітті, що на сьогоднішній є от в цій частині, слава Богу, воно є в 21-му столітті. Одна експозиція, але різні техніки, манери виконання, композиції, творчі відчуття. Насолодитися цим мистецьким різноманіттям можна у виставковій залі художнього музею імені Василя Верещагіна. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Звітний концерт танцювального колективу «Пасадена» відбувся в Миколаївському палаці культури. Присвятили програму 50-річчю закладу. На святі були і наші журналісти. Это один из самых лучших коллективов Николаевской области. Чтобы так характеризовать, какой это коллектив, это можно сказать несколькими словами. Пасадена – это драйв. Пасадена – это факел. Пасадена – это эмоции, это страсти. Пасадена – это энергия. Ансамбль танцю «Пасадена» заснований в Миколаєві в 1996 році. І відтоді це одна дружна сім'я. Вихованці – учасники всеукраїнських і міжнародних змагань, чемпіони України та Європи. Колектив має понад 150 кубків різного рівня. За 21 рік існування естрадний танець переріс в сучасний, а колектив продовжує успішно працювати. Концерт, який, ну, характеризує, мабуть, «Пасадену» во всій... во всем разнообразии. То есть множество танцевальных направлений, которые мы изучаем, будут представлены на сцене.
Первое отделение из лучших номеров нашего коллектива. Во втором отделении мы даем возможность больше проявить себя начинающим танцорам. Они тоже часть нашего коллектива, наше будущее. Катерина Баштова в ансамблі займається 5 років і вже не уявляє себе без танцю та колективу. Научили меня здесь дружить, ну, любить то, что ты делаешь. Вот когда ты приходишь на тренировки, это как такое вдохновение. Хочу соединить свою жизнь с хореографией, поступить на хореографа, может быть, в дальнейшем. Вот, развивать себя как танцора, как артиста. Батьки ж Катерини зазначають, що танці – це неабияка фізична підготовка для дитини, а заняття в колективі Пасадена роблять свій внесок в майбутнє Катерини в танцювальному мистецтві. До ювілею закладу всі колективи Палацу культури готують звітні концерти. Это 50 творческих огромных мероприятий. То есть 50-летие мы празднуем уже. В октябре будет самая творческая, самая финальная, самая большая урочиста частина. На своєму звітньому концерті зразковий ансамбль сучасного танцю «Пасадена» продемонстрував кращі номери, за які учасники колективу були нагороджені на різних конкурсах. Також глядачі побачили нові постановки за участі найменших танцюристів. Валентина Гурова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. Наша інформаційна служба продовжує відстежувати найцікавіші події. Про них розповімо вже в наступних випусках ТНМ. Я ж бажаю вам вдалого продовження цього вечора, гарного настрою і позитивних вам звісток. До зустрічі!